Доброго дня, мене звати Мар'яна, і я з міста Миколаєва. Я хочу просити у вас допомогу, так як я з двома маленькими дітками не маю змоги більше знаходитися в своєму місті. З 24 лютого ми зазнали великих шкодувань, вічні обстріли, прильоти, руйнування, вбивства. На той момент я ще була вагітна другою дитиною і ще навіть не знала за це. Пам'ятаю, як десь на початку березня в наше місто заїхали танки. І це був, напевно, найстрашніший день у нашому житті. Тому що ніхто не очікував, що ворожі танки заїдуть так далеко, майже до центру міста, вони їхали по проспекту і доїхали майже до нашого будинку. До війни я не працювала, я була в декреті. Це моя друга дитина, його звати Владик. Йому майже 2 місяці. В мене є ще старший синочок Давид, йому 3 роки. Ми проживаємо не на окупованій території, дякуючи нашому ЗСУ, але дуже тяжко. Ми не підпадаємо під жодну з категорій, щоб отримати грошову якусь допомогу або гуманітарну. Ми намагалися отримати допомогу, але нам було відмовлено. Ми зараз проживаємо в будинку нашому, але він не придатний до життя. Поки є світло, добре, в нас тепло, тільки світло виключається, ми перебираємося всі в одну кімнату, і там якось в 5 та тваринки наші тіснимося, щоб було тепліше. Ми хочемо дуже виїхати з Миколаєва, там, де трохи безпечніше, там, де є вода, щоб купати дітей, щоб можна було готувати їжу, щоб можна було в теплі жити, а не так, як зараз. Я вважаю, що такий супротив України заслуговує на всемирне визнання. Україна стоїть дуже мужньо, вона змагається з другою армією в світі. Та друга армія нас не може здолати, бо ми сильні.